Я мільйон раз приходив на цю грибницю, Ліліну, і все, нічого не було. Но цей раз вона мені... Дивись. Оце гриб. Але смирека є. А, є смирека. Але дивись, з-під клен. Ну. Диво. Розумієш? Просто може змагається. Це клас. Просто. Тато не може гриб витягнути. О! Біляков. Білий, але вже трухлявий. Трухлявий. Та й вартуває зняти. От який гриб. Нічого собі. Так і лишаються гриби у Карпатах. Та ми вже повертаємося додому. Ми тут прийшли. Я ж якусь пластинку підняла. Красунчик. Ну, ні, червевий, все йому. Аж легше, ні? А, ще один, десь. Це вже трошки ліпший. Кількість. А тут ще один. Ого. Але все гниле. Все гниле. Це було, знаєш, коли? Тоді лізла, як я тут був. Лишаємо. А ззаді себе видиш? Що не білий? Білий. Файно. Ну. Ні, то тут твій. Я цим всі буду тішити. Ну. Ні, якщо в голці дивися, тут в голці є. То я думаю, там буде точно. Треба йти в секретний ліс. Там помилився, а тут вже не помилився. Тут вже точно білий. Ти тут рядом є. Так, так. Вся концентрація на один гриб. Ну, сила. Дивись, який тут. Не білий. Здалека здавався, що білий. Як вам грибочок, га? Ми ж дивилися. Видиш, Ліль, хто твою грибницю обчищує? Ліля, дякую! А як ти таке лишив? Видиш? Я вроді був зірвати. І не зірвав. На, на, бери. Бери! Бери, десь. Ще буде тато спарити зі мною. Тато все ж таки вкав мені той гриб, бо знайшов ще кращий. Отака справа. Тато таксі не робить. Їв, що ж, оце вага. Ано, покажи. Ото красота. Бомба, тато. Чистенький. Тато, що. Ну, файно, що ми тут звернули. Но. Так що треба йти в той секретний ліс. Тато там знайшов, а я тут знайшов. Ось такий красень. Красень. Клімаків багато. А це вже такий відживший трохи грибок. Так, тато подивився. На самій стежці, дивіться, люди. Ніхто в Карпати дивіться, по гриби не ходить. Дивіться. Видите? Дивіться. Треба ходити по стежках, а не по якихось деблях. Ого. Так, бо він заліз. Білий вроді, ну. Та як ні? Що ти?
Думаю, може тато лише і я заберу. А не виходить з моїм татом так. Був, ні? Близький. В самій дорозі. Хто він десь тепер виліз? Чи що? Рибочок. Отак ростуть рибочки. І то не один? А ви? Ну, три. Знаєш, місце просто грибне і все. А, ці вже довго чекали. Три. Ай, три. Ти хочеш, можеш вертатися. Ми ще не дійшли до того лісу, а тут десь нас зустрічають. Ведеш? А там внизу що? Там треба дивитися. Там гриби зриває. Ну, скажіть, які там хоча б. Два чихаря пустах. Ну. Чотири. Ну, і що, вже не хочете вертатися, ні? Я вже думаю, що треба. Ми трохи розгрузилися. Перед секретним лісом сховали гриби. Тут збираємо. Може достати. Такі два. Майже вже в секретному лісі. Молодець. Хто б сумнівався. Ага, розсяємо. Такий грибочок я вже не беру навіть на сушку. На що носити? Це її друге. Ага. Тато був змучений. Вже не дуже змучений. Ти там рви. Йду там зірву. А ні, то маслюк. Оптичний обман. Та я от теж дивився, але то мені здається, що то маслюк. Маслюк-то. Ано. А тому? Та тут такий ліс, що тут з 30 метрів видно. Ще треба бігати. Туди-сюди. Ано. Ескі. Базнюки. Ну, класно. Цар лісу. І не один. А такі два кабана, один білка з'їла. Не пожалієте. Не пожалійте подобайку цим грибам. Як вам? Красотела. Так, батарейка сідає, а ми в секретному лісі. Збираємо грибочки. Далі продовжимо, напевне, вже без камер збирати. Може в кінці лише покажемо, який результат ми назбирали. Це вже третій кошик наповнюється. Родина у нас велика, будемо трохи родині давати грибів. Так що така ситуація. Така картинка. Четвертий на цьому місці. П'ятий. І шостий. Рибочок. Такі то справи у нас. Села. Там мухомор, дивлюся, є. Грибницю знайшов. Файний грибок. Ось такий. Файний ліс. Файнезний. Тато зверху. Ми розгрузилися. І шукаємо грибочки. Другий екземплярчик. Тато зараз прибіжить сюди. Вже біжить. Так, дивіться, шукає тато. Ми шукаємо теж.
Зараз будемо до тата бігти. Мандруємо по лісочку. Що нас чекає? А нас чекає два біляка. Так, один. Такий. Там другий. А такий. Шукаємо наступні. А, там ще один. Ми мусимо ходити з кошиком. В кошику повербанк стоїть. Уже скінчилася у нас батарейка. Тата вже сюди прибіжить, дивіться. Ага. Все, вже злізли. Влазить. Не здала.